перемога, от, вона обов'язково буде, не знаємо коли, якою ціною, але буде вона. Це, для мене це процес, і перемога, вона вже відбувається. Вже тобто, відбувається я, перемога. Як я собі, ну, тобто, це не може бути так, знаєш, перемога. Перемога – це вже завершений процес. А ми просто бачимо зараз те, як відбувається. От, як йде футбольний матч, коли ти виграєш? Ну, наприклад, там 1-0, 1-1, 2-1, 2-2. От зараз ми в такому процесі, що, ну, коротше, що ми ведемо, дуже кльово ведемо, і все йде до перемоги. Звичайно, ці підери можуть ще ядеркою скористатись. Таке може бути. Але, ну, не хочеться вірити, але таке може бути дійсно. Ну, реально може бути, вони ж йобнуті. І що мені здається, було б кльово, от такі, які в них танки оці єбучі, які самі розвиваються іноді. А, ці старі, 60-го року. То було б кльово, якщо вони вирішать ядеркою користатись, щоб вони запустили, ця ракета, типу, знаєш, вилітає, і ти кажеш, і десь там... Ну, просто, тобто, це швидка карма, щоб була. Але насправді, якщо брати глобально, ядерна зброя, ну, це воно ж чіпляє, ну, торкається всієї землі глобально. Вони ж казали, що вони не будуть бити ядеркою в Україну, а зразу в Штати. Так їм складно в Україну бити. Тобто в них така тема, що, що вони тільки скидати можуть, чи там з підлодок, чи навіть з підлодок, воно летить дуже далеко. Тобто це треба типу, якось ми ще занадто стати. Близько, щоб... Типу це, такого, да. Що це треба ну, ще... Ну, вони ж постраждають теж. І не тільки то. Але їм насрати на... Їм насрати. Так Путін же ж сказав ще спочатку, що, типу, як же він сказав, вони здохнуть як собаки, а ми, типу, помремо героями і відправимося на небеса, блядь.